Юлію Сторожеву знають у Полтаві як художницю, яка малює квіти. Вона відкриває добру традицію – серію майстер-класів у галереї мистецтв. І перша вчить школярів робити унікальну новорічну прикрасу із розписом у стилі Катерини Білокур. По-перше, йде таким чином залучення глядача, молодого глядача, до того, щоб вони ходили в музей, щоб вони духовно розвивалися, культурно розвивалися. А чому на прикладі картин Катерини Білокур? Тому що вона була патріоткою своєї землі, батьківщини, і саме в її картинах, в її творчості показано, наскільки вона любила природу, не нищила, не руйнувала, як говорить Катерина Білокур, ніколи не зривала квітів для того, щоб написати свою картину. Перед майстер-класом невеличка екскурсія до картин Катерини Білокур. Художниця народилася на Полтавщині у сільській родині. Майстер-самоучка, вона малювала попри нерозуміння з боку батьків. Сама зшивала собі полотна для картин, сама робила пензлі із шерсті домашніх тварин. Пабло Пікассо назвав її квіти геніальними. Подивившись на роботи землячки, учні 6-ї гімназії приступають до майстер-класу. На кульці краще малювати акриловою фарбою, каже майстриня. Вона швидко сохне і малюнок легко можна поправити. Кожен малює щодо душі. Я вибрала волошки, бо я вважаю це своєрідним символом України, бо вони блакитні та дуже гарні. Цвіток і своє ім'я. Взагалі перший раз розрисовую. Малюю мак, але щось він не дуже виходить. Новорічних кульок із квітковим розписом дуже мало. Навіть в інтернеті важко знайти щось подібне. У галереї мистецтв обіцяють продовження майстер-класів для молоді. Наступними будуть квіти на листівках та на полотні.